Дзвонить до мого чоловіка товариша, вони мешкають за кордоном. Ну, там балакають про те, про все. І тут він там розказує, каже, чуєш, каже, щас розкажу тобі, каже, хохму. Я дуже сильно хропу вночі. Каже, ну і моя жінка видивилася десь там чи на тему, чи де, коротше, що є така подушка, типу, лягаєш на неї спати і перестаєш хропіти. Ну, каже, і заказала мені. Ну, каже, через тиждень приходить повідомлення. Ваша подушка не влізла в літак, тому ми відправимо її вам кораблем. А він каже, ні, каже, ну ти прикинь, каже, подушка не влізла в літак. І оце вже, каже, ми 2 місяці чекаємо, поки вона там до нас тим кораблем допливе. Так я, каже, і думаю, а коли мені її доставлять, чи не приїде до мене фура в місті з краном розгружати її, якщо вона не влізла в самоліт? Ой, фу, люди, ми так насміялися, це капець. Отак.